Справжня зимова погода, що встановилася в Кривому Розі останніми днями, не застала зненацька працівників дорожнього господарства. У усіх районах міста для ліквідації снігових заметів на дороги виведена спеціальна техніка. Так, сьогодні наша знімальна група спостерігала за розчисткою дороги та території біля зупинок громадського транспорту у Саксаганському районі. Працює спеціалізована комбінована машина марки МДК, піскорозбрасуватель, піскарів народне. Народное название. Работает также специализированная погрузочная техника «Бобкат». Это новая техника, которую мы получили в конце прошлого года. И впервые она вышла на работу дорог наш, на очистку дорог в этом году. По Саксаганскому району на сегодняшний день задействовано 6 единиц техники. Нова техніка отримала схвальні відгуки водіїв. Кажуть, з наслідками снігової стихії боротися стало легше. Дуже увертка. Приємно на ній робити, то що нова, економна. Стару, яка була, то це набагато краще і набагато уютніше. Розчищали сніг і в Дзержинському районі. Після центральних доріг тут взялися за прибирання внутрішньодворових територій і другорядних доріг і зупинок. Нова техніка отлично себе чувствує і, звісно, це хороша допомога нам в роботі. Тому що раніше вот ці дворові дороги сюди не доходили і невозможно було взяти. Эта техника, конечно, справляется гораздо лучше. Это не вручную, и те машины, которые были, не успевали этого делать. Дорожники запевняють, в разі продовження складних погодних умов сніг та лід з доріг і тротуарів прибиратимуть вчасно та якісно.